Доброго дня, учні! Сьогодні ми продовжуємо розгляд раціональних рівнянь. Минулого разу ми розв'язували підносчі праву ліву частину до одної степені. Давайте розширимо наш арсенал. Перший прийом це метод заміни. Візьмемо ручку. Як ви бачите, тут зустрічає корінь кубічний з ікса і корінь кубічний з ікса в квадраті. Більше і раціональності немає. Давайте зробимо таку заміну. Корінь кубічний з ікса дорівнює А. Тоді перший доданок ми можемо переписати як а квадрат, другий як А. І перенесемо двійку. Отримаємо квадратне рівняння. Його розв'язком буде А мінус 1 на А плюс 2 дорівнює 0. Тобто а дорівнює 1 і А дорівнює мінус 2. Але звернемо увагу, що А дорівнює корінь кубічний з. Ікса. А отже, ми записуємо корінь кубічний з. Ікса. Дорівнює 1. І корінь кубічний з x дорівнює мінус 2. Тоді х дорівнює 1 і х дорівнює мінус 8 Розв'язки нашого рівняння. Якби тут був корінь не кубічний, а квадратний. Треба було б ще врахувати, що а має бути невід'ємним. І тоді мінус 2 нам би не підійшло. Зробимо заміну в такому: ми бачимо, що і раціональність тут представлена тільки в вигляді корень квадратного 6 мінус х. І робимо заміну. А дорівнює корінь з 6 мінус х. Тоді ми отримаємо 8 розділити на а мінус а дорівнює 2, оскільки а не може дорівнювати 0, домножимо на нього, отримаємо 8 мінус а в квадраті дорівнює 2а, або А2а А2 мінус 8 дорівнює 0. Розв'язками буде А1 А2, які дорівнюють. Мінус 4 і 2. Як ми бачимо, як я в по попередньому разі сказав, треба урахувати. Оскільки корінь квадратний, то а не може бути від'ємним числом. А також є ділення на цей корінь, тому а не може бути і нулем. Тому пишемо, що а більше 0. Тоді а1 дорівнює мінус 4 нам не підходить. І нам треба повернутися назад до заміни. Ми пишемо, що корінь 6 мінус х дорівнює 2. 6 мінус х дорівнює 4, х дорівнює 2. В такому разі ми не виходимо за межі ОДЗ. Метод заміни в трохи складнішому. Це рівняння вигляду однорідного вигляду. Тобто, у нас зустрічається вираз А і Б, а тут а квадрат, тут Б квадрат. В даному разі А це х, Б це корінь з х плюс 1. Для цього ми розділимо на а квадрат або Б квадрат. Ну, розділимо на х квадрат, наприклад. Тоді ми отримаємо 2х плюс 1 розділити на х квадрат мінус корінь квадратний з х плюс 1 розділити на х мінус 1 дорівнює 0. Тепер легко побачити, як зробити заміну. Оскільки корінь квадратний з х плюс 1 в квадраті буде дорівнювати х плюс 1, то ми зробимо заміну. t дорівнює корінь квадратний з х плюс 1 розділити на х. Тоді ми отримаємо таке рівняння. 2t квадрат мінус t-1, звідки ми отримаємо, що t дорівнює або 1 або мінус двіці. Але оскільки х у нас має бути більше мінус 1, ну, це ми трохи далі розглянемо, запишемо обидва цих рівняння. Якщо корінь з x плюс 1 розділять на x дорівнює 1, то ми можемо вказати, що після х має бути додатнім. Оскільки справа стоїть додатнє число, корінь додатній, значить x має бути додатнім. І раніше х вправо, і піднешся до квадрату, ми запишемо х плюс 1 дорівнює x квадрат. В даному випадку справа стоїть від'ємне число, корінь додатній, а отже x має бути від'ємним. От х менше 0, 4х плюс 4 дорівняння х квадрат. Звідки ми отримуємо такі розв'язки? x дорівнює 1 плюс корінь з 5 на 2, це з першого. А з другого ми отримуємо x дорівнює 2 мінус 2. 2 корінь з 2. Інші 2 нам не підійшли за рахунок умови х більше 0, а тут х менше 0. Якби ми зв'язували це рівняння звичним нам способом піднесення до в даному випадку восьмої степені, бо тут квадратний корінь, тут четвертий степень. Ми б отримали рівняння досить великої степені. Навіть якби ми підносили тільки до четвертої, то вже було б восьма степінь, бо є х квадрат. Але давайте глянемо на ОДЗ. Що буде ОДЗ? Це буде х-3 більше дорівнює нуля. І 6 мінус 2х більше дорівнює нуля. Тобто х більше дорівнює 3 і х менше дорівнює 3. З цього ми можемо зробити висновок, що ОДЗ складається тільки з однієї точки х дорівнює 3. І нам треба перевірити тільки її, бо інших коренів не може бути. Підставимо сюди 3. 3 мінус 3 тут 0. Цей корінь теж перетвориться на 0. отримуємо 2 помножити на 3 в квадраті дорівнює 18. Як бачимо, підходить. А отже відповідь х дорівнює 3. Якби х дорівнює 3 не підійшло, то ми могли сказати, що рівняння має розв'язків, оскільки більше немає точок в ОДЗ. Розглянемо оцінку лівої і правої частини. Для цього ми залишимо ліву частину незмінною. А в правій частині перепишемо в такому вигляді мінус х квадрат мінус 4х плюс 4. Знову залишаємо ліву незмінну. А справа записуємо. Мінус х мінус 2 в квадраті. Ми бачимо, що ліва частина в нас завжди більша або рівна нуля. Права частина виходить менше або рівна 0. А отже, єдиний можливий варіант, коли вони рівні, коли і та і інша дорівнює 0. Подивимось, права частина в нас буде дорівнювати 0 тільки в тому випадку, коли х дорівнює 2. Перевіримо, чи підійде вона в ліву частину. Буде 4 мінус 10 плюс 6. Це 0. А отже х дорівнює 2 нам підходить відповідь. x дорівнює 2. Звичайно, квадратний тричлан має два нулі, але зрозуміло, що другий перевіряти не треба, бо він не підійде сюди, і тут не буде нуль. Розглянемо деякі монотонності функції. Розглянемо ліву частину. В даному випадку це функція. Яка вона? Корінь з х зростаюча, корінь кубічний з x зростаюча на з цього рівняння на х більше дрівні 0. А отже, зліва в нас стоїть зростаюча функція, з права стоїть константа. А отже це рівняння може мати тільки один розв'язок. У нас є зростаюча функція і є константа, не більше одного перетину. Ну, легко можна побачити підбором, що x дорівнює 1 і буде цим розв'язком. Більше перебирати не треба, бо ми сказали, що максимум один розв'язок, і ми його знайшли. Розглянемо монотонність в цьому випадку. Так само зростаюча і зростаюча в сумі дають зростаючу, дорівнює константі також. І легко побачимо, що x дорівнює 2, як вже ми в минулі разі розбрали, теж буде розв'язком. І ще ми розглянемо монотонність функції, але в іншому випадку зліва і справа в нас стоять функції. Корінь з х – це зростаюча функція, це ми вже згадували. 6 мінус х це спадна функція. Тобто в нас є якась зростаюча функція і є спадна функція. А отже, в них можливий тільки один перетин. Більше не будемо розбирали це вже. Тоді давайте підбором Х x рівня 1 не підійде, х до рівня 2 також не підійде х дорівнює 4. Корінь з 4 це двійка, 6 мінус 4 це двійка. Отже х дорівнює 4 і буде цим єдиним коренем. Дякую за увагу. На сьогодні все.